Привіт, ти на каналі порталу Smartphone.ua, а це відео анонс смартфона Ulefone Armor 25T Pro. Про що нам каже додаток Pro? Про те, що це не простий смартфон, але коштує він всього в межах $300. При тому, що роздрібна ціна близько 500, $499.99. Але зараз прайс найсмачніший, бо смартфон на передпродажі і його можна придбати по спеціальному прайсу, який можна знайти по лінку в описі до цього ролику, який я залишив там на офіційний магазин бренду Ulefone та на офіційний сайт бренду. Тож переходьте, дивіться і вже зараз можете покласти собі цей пристрій в корзину. Чим він цікавий? Ось про це я далі і розповім. По-перше, Ulefone Armor 25T Pro – це смартфон-тепловізор, який дозволяє з роздільною здатністю 160 на 120 при частоті 25 Гц показувати зображення і показувати зміну температури на цьому зображенні від мінус 20 до 550 градусів по Цельсію. Корисна річ, особливо тим, хто працює, наприклад, на будівництві. Вже з коробки в смартфон встановлено додаток, який дозволятиме працювати з цим модулем. Що ще цікавого в Armor 25T Pro? Батарея 6500 мАч, швидка зарядка 33 Вт, дротова, бездротова до 30 Вт. Повного заряду батареї вистачатиме на 16 годин перегляду відео або десь на 47-48 годин в режимі розмов. Ну, звичайно ж, присутня реверсивна зарядка. Зможете підзаряджати від цього смартфону через дріт або по бездротовому каналу інші мобільні гаджети, наприклад, навушники. Йдемо далі. По зовнішності смартфона ясно, що він захищений. Про це прямо кричать його матеріали, в тому числі про гумований пластик. Тож маємо захист IP69, IP68 та Military Standard 810H. Тобто з цим пристроєм можна і під водою плавати, і знімати на його камери, і в пустелі його прикопувати, і в принципі, можна його впускати з невеликої висоти на щось тверде, але я б все-таки не рекомендував цього робити. При цьому всьому корпус у Armor 25T Pro дуже тонкий – 12,5 мм. Для захищеного смартфону це майже нічого. Та ще й, нагадаю, батарея 6500 мАч. Додатково на корпусі є клавіша, яку зможете настроїти по своїм побажанням. В якості процесора бренд Ulefone для даної моделі підібрав процесор MediaTek Dimensity 6300 5G. Тобто обидві картки, які можете вставити в цей смартфон, можуть працювати в мережах 5G. Окреме третє місце в лотку з картками відведено під накопичувач, який тут можна вставити до 2 ТБ. І це на додачу до пам'яті в 256 ГБ, яка вже йде з коробки. Оперативної пам'яті 6 ГБ, плюс віртуальної можна збільшити ще на 6. Ще перерахую корисні модулі: NFC, Wi-Fi двохдіапазонний, Bluetooth 5.2, ну і, звичайно ж, навігація, яка представлена тут 4 модулями. Ну і те, чого немає в деяких інших смартфонах, так це інфрачервоний передавач, а він тут є. Щодо екрану, то діагональ його 6,78 дюйма, і зверху він прикритий Gorilla Glass Victus. Роздільна здатність 1080 на 2460. Частота до 120 Гц, тож ігромани також зацінять цей пристрій. Варто сказати, що на тиловій панелі разом з модулем тепловізора є місце під дві камери. Одна з них на 50 мегапікселів, основна, апертура 1.65, модуль від Samsung, а інша камера нічного бачення 64 мегапікселі. Апертура 1.79. Доповнена вона парою інфрачервоних діодів. Основна камера дозволяє знімати відео і під водою до 2К. Фронталка 32 мегапікселі від Samsung дозволяє знімати відео в Full HD. Апертура фронтальної камери 2.45. Це модуль Samsung GD1. Ну і в якості програмної оболочки для смартфона обрали Android 14. І це вже дуже актуальна система, бо у деяких конкурентів, які також виробляють захищені смартфони, таких пристроїв ще немає. Ну і наостанок варто сказати про кейси, з якими ви можете придбати в комплекті смартфон. Їх декілька і на сайті магазину офіційного, якщо перейдете по лінку, зможете обрати та побачити, що з них і скільки коштує. Варіантів декілька: є чохол з карабіном, чохол з прищіпкою, підставка для авто
Загалом, як на мене, то виробник зробив по максимуму, щоб ви змогли захистити свій смартфон у будь-якій ситуації. На цьому у мене по Юліфон Армор 25T Pro все. Якщо виникли питання, задавайте в коментарях, спробую відповісти. А нагадаю, це був анонс. Придбати пристрій можете по лінкам з опису до цього ролику. До зустрічі!